Перші тижні я виконував обов'язки командира загальновійськового резерву батальйону тактичної групи. По запиту командирів підрозділів, командирів рот, я висувався в місця, де вони потребували допомоги. Здійснювали вогневе ураження противника. Тоді були перші втрати в складі мого резерву. Пам'ятаю кожного, який на руках їх виносив і надавав допомогу. Потім в Рубіжному довелося мені прийняти роту. І з цією ротою ми пройшли все Рубіжне. І я крайній офіцер, можна так сказати, з Національної гвардії, і який вийшов з цього місця. Ми б і надалі там ще можна було б стояти, якби було де укриватися. І ці бої за кожну вулицю, ну, надовго запам'яталися. Після Рубіжного був Сєвєродонецьк. І саме складне, що було, це те, що там буквально кожен день мінялись задачі, і потрібно було з одного місця пересуватися в інше. І враховуючи те, що всі мости до Сєвєродонецька були вже повністю пошкоджені, це дуже ускладнювало взагалі ведення бойових дій. А евакуація 300-х могла проходити до 6 годин. Однак в нашому підрозділі евакуацію ми проводили дуже швидко, намагалися як тільки могли, і в нас, в принципі, всі залишились живі. А далі вже був Бахмутський напрямок, і якраз заставив цей період, коли так звані вагнера застосовували свою тактику своїх цих штурмових загонів. І ну, таке враження було, що опинився там в 41-42 році, там битва за Ржеву, битва під В'язьми, коли червоноармійців кидали просто на м'ясо. Однак людський ресурс – це те, чим вони зараз беруть. Виключно людський ресурс. У нас перевага в тому, що в першу чергу у нас командири піклуються про свій особовий склад і воюють тільки головою, а не масами. І застосовують тактику, постійно поновлюють свої навички, знання і знаходять якісь нові рішення, як краще тримати ту оборону. Ну, оскільки мене було недавно призначено на посаду командира батальйону однієї з бригад гвардії наступу, а саме «Буревій», в планах відібрати собі особовий склад, мотивований, загартований, пройти з ними підготовку і вирушити на кордон нашої держави. Капітана обіходу Юрія Миколайовича, командира батальйону.